Друзі, привіт! Привіт! Тільки що спілкувався з Сергієм і зрозумів, що цей контент буде самий цінний для вас. Самий цінний тому, що ви щось рекламуєте. Якщо ви не рекламуєте, це не буде для вас цінно. Тому якщо ви рекламуєте, слухайте уважно. Сергій, скажи, будь ласка, ти тільки що говорив про такі канали просування, як YouTube, і ще що ти казав? Facebook і Google і Яндекс. Яндекс, скажи, ти мені сказав, що якісь канали відмирають. Тобто, які, на твою думку, канали в інтернеті в рекламі відмирають? Ну, дивись, я, на мою думку, взагалі відмирають канали, ну, не то, що на мою думку. Я рекламую свою компанію. Я пробував Google, Яндекс, YouTube і Facebook. З того всього в мене саме краще працює це Facebook. І з того я просто кажу, що, ну, то, що може відмирає, а може стає мало вже ефективним Google і Яндекс. Да, воно, типу, ефективне для деяких товарів, але, ну, наприклад, для моєї компанії воно вже, ну, воно не є таке ефективне, наприклад, як Facebook. Я Facebook собі настрою, компанію, ну, воно мені приносить лідів і набагато ефективніше, ніж Google чи Яндекс. Ну, наприклад, якщо порівняти Google, то, наприклад, я витратив за минулий місяць 100 баксів. Воно мені не приносило ні одної продажі. На Facebook я потратив на одну компанію 180 баксів, закрив одну заявку. На чек в середньому 800 доларів. Потім протестив іншу компанію на Facebook, потратив всього-навсього 40 доларів і закрив чек на практично так само 800 доларів. Тобто, для мене Facebook реально краще працює, ніж ніякі Google, а Яндекси і так далі. Ви почули Сергія, підтверджую слова, тому що по тій самій стратегії працюю я. І так само це працює в діапазоні, навіть якщо ціна товару дуже низька. Тому подумайте над тим, що сказав Сергій. Бачите, експертність його підтверджена діями, тому дійте, радійте і любіть. І звісно, економте гроші, які ви вкладаєте в рекламу. Тому що багато людей просто зливають бабки. І Сергій зараз з вами поділився, як цього не робити. До зустрічі. Давай, Сергій, побажаємо успіху. Па-па. Удачі.